На Суспільному тема дня. Я ведуча Алла Самойленко та перекладачка на жестову мову Оксана Фіновська. Працюємо наживо. Вітаємо вас. Поблизу села Рудківці у Новоушицькому районі Хмельницької області під загрозою знищення опинилося стародавнє кладовище. Що там відбувається, бачила наша колега Світлана Поробок. Давайте подивимося її сюжет. Територія стародавнього кладовища Калюс площею 2 гектари знаходиться на березі Дністра, поблизу села Рудківці Новоушицького району. Під час попередніх відвідин історики помітили людей, котрі розбивали надгробки. Знищення давніх пам'яток є варварським вчинком, вважає громадський активіст Олександр Климчук. Ми взагалі досить стурбовані тим, що в нас суспільство стало таке аморфне і бездуховне. Ось, тому що досить негативно ставлюся до того всіх проявів, які знищують нашу пам'ять, нашу ідентичність. У телефонній розмові голова Новоушицької об'єднаної тергромади Олег Московчук та староста Рудковецького старостинського округу Галина Поляруш пояснили, старовинне кладовище знаходиться на території Держлісгоспу. Згідно з договором про рекреаційні роботи з 8 жовтня 2018 року, ділянка 9 років буде знаходитися у тимчасовому користуванні жителя села Вільховець Віталія Коломійця, каже головний лісничий державного підприємства Новоушицьке лісове господарство Олександр Лукомський. З метою упорядкування відпочинку людей на березі, по суті, річки Дністер, ця лісова ділянка була надана в дострокове тимчасове користування. Там дійсно є частини надгробних плит і частини якихось плит по всій території розкидані. Ну, вони розкидані не сьогодні, насправді, розумієте? Там роками люди відпочивають, щоб розуміли. Нікого це ніколи чомусь не хвилювало. Рибаки на тих хрестах ловили рибу. Підприємець Віталій Коломієць у телефонній розмові розповів. Робочі прибрали ділянку, встановили баки для сміття та спорудили туалети для потреб відпочиваючих. Забудови там не планує. Вивезли звідти 4 машини, 4 газона, вивезли мусор звідти. І перед тим ще вивезли з ГОС 3 прицепа тракторних. Я просто прибрав так, щоб могли люди віддихнути. Ніякого будівництва нема. За словами старости Рудковецького старостинського округу Галини Поляруш, частину залишків надгробків вивезли на нове кладовище, яке знаходиться за кілька кілометрів від Дністра. Про ситуацію, що склалася, ми будемо говорити сьогодні з експертами. Це Сергій Шпаковський, член Національної спілки краєзнавців України та Українського комітету Міжнародної ради захисту пам'яток та визначених місць ІКОМОС. Доброго вечора. Вітаю вас. І Альона Береза, голова громадської організації «Жіночий антикорупційний рух». Вітаю вас, пані Альона. Добрий вечір. Пане Сергію, розкажіть докладніше, у чому цінність цієї пам'ятки? Ну, по суті, територія давнього кладовища літописного містечка Калюс, яке було затоплене Дністровським водосховищем, і більше 30 сіл також затоплено під водою там. По суті, це все те, що лишилося від цього села. Ще є єврейське кладовище, ось, але якби вже його громили, там це би був міжнародний скандал, ми цього дійсно не допустимо. Ось 19 квітня цього року ми виявили там дійсно вандалів, робочих в лапках, які розбивали надгробки. Підійшов... Хтось повідомив про це? Ні, ніхто не повідомляв. Після презентації книжки Новоушичина «Історія у пам'ятках» ми приїхали дійсно оглянути ці місця, краєвиди з пам'ятками. І тут побачили, на наше зауваження вони не відреагували. Я позвонив в поліцію, відповідно, але то були дійсно там другий тур виборів і виїхали туди набагато пізніше вже. Ось. Шукають, мабуть, до цих пір тих хлопців і жінку, яка там була, громили ці надгробки. Ну і після того ми виїжджали ще раз уже. По суті, 95% надгробків, які, на мій погляд, це кінець 18-19 століття, були розбиті. Навіть ті, що там просто лежали, вони розбиті були на кілька частин, вони вивезені невідомо куди. По суті, втрачена мистецька цінність. Що ще збереглося? 5% надгробків збереглося.
Там дійсно було кладовище давні. Частково, більша частина його була ексгумовано і вивезено до затоплення. Але, на наш погляд, пам'яткоохоронців, археологів, істориків не все тоді було викопано. Там потрібно було дійсно фахівців залучити, зробити там дослідження відповідне. І, на мій погляд, цю територію, яка близько 2 гектарів, створити там меморіал пам'яті, хоча б на якійсь частинці на цьому місці, меморіал пам'яті, дійсно, літописному містечку Калюс, іншим селам затопленим нашої Хмельницької області, і вшанувати живих людей, ще виселених з тих населених місць давніх. Пані Альона, а як вам стало відомо про це от? Відомо, звичайно, з соціальних мереж, тому що не настільки в нас велике середовище активних людей, і ми з паном Сергієм знайомі, і саме він звернув увагу, тобто він написав такий допис, прямо клич, щоб люди звернули. І ми саме з того моменту і побачили. Потім ми зустрілися, обговорили це питання. І, в принципі, тут я не говорю навіть як журналістка, але як громадська активістка, все-таки ми вирішили, що таке питання має бути досліджене. Треба діяти. Так, треба реагувати. І реагувати дуже швидко, тому що, ну, зрозуміло, де квітень, де сьогодні вже травень. Ми так вже багато часу час втратили. Спливає. Так, під час нашої програми «Звіти наживо», яка була нещодавно, ви її, сподіваюся, дивилися, ви, пане Сергію, до голови Хмельницької обласної державної адміністрації Вадима Лозового звернулися з запитанням про руйнування цього кладовища. Давайте подивимося, що відповів Вадим Лозовий. Сергій Шпаковський запитує: прошу вплинути на ситуацію з розбазарюванням земель державної власності біля річки Дністер, зокрема в Новоушицькому районі біля села Рудківці, де територія давнього кладовища літописного затопленого містечка Калюс попала до приватних підприємців, які створюють там відпочинковий комплекс у 50-метровій зоні річки Дністер. Надгробки 18-19 століть побиті та вивезені. На тому місці було б варто створити пам'ятне місце під відкритим небом затопленим селам, що показало культурну зрілість суспільства та влади. Ну, знаєте, чесно скажу, ці землі лісгоспа, в першу чергу, вони відповідають за те, що там відбувається. Там жодного будівництва не може бути. Я на сайті є, читав цю проблему, я зв'язався з паном Пешко, який відповідає у нас за лісове господарство в області. Він сказав, що це просто там підприємець, якому дозволили зробити там в рекреаційній зоні такий вагончик для того, щоб навести лад, бо там був смітник. І що вони не вивезли нікуди це, а поскладали це все на цвинтарі, ці гроби, надгробки і так далі. І я сказав, ви знаєте, з цим питанням до мене приходила Олена Береза. Я кажу: шановні, на наступному тижні ми їдемо туди, дивимося, де ці надгробки, і де там правда, і де там справедливість. Я ж кажу, багато процесів вони не є закритими, будь ласка, є ініціатива, ми маємо цим займатися. Пані Альоно, їздили? Я не їздила, але я ходила до пана Лозового. Розкажіть, було декілька питань, і в тому числі я порахувала за потрібним підняти це питання саме на рівні державної нашої Хмельницької облдержадміністрації. Чому, скажу? Тому що коли я взяла витяг з публічної кадастрової карти, вона є доступна, кожен може взяти, і я побачила, що тут власником від імені держави саме виступає Хмельницька ОДА. Тому це неспроста було, і питання було піднято неспроста, і це було, в принципі, в даному випадку до власника. Так, звернення, я залишила цей витяг, і я залишила так само інформацію з сайту «Є». Я попросила все ж таки акцентувати увагу. Але акцентувати увагу не так, що хтось десь там поїде, і це все ж таки і нас долучити до цього процесу. На сьогодні я пішла далі, тому що просто говорити це одне. Я все ж таки звикла працювати з документами, як журналістка-розслідувачка, і перше, що зробили, це ми подали запит на публічну інформацію, щоб отримати документи от по цій земельній ділянці. Мені було цікаво, найперше, яким чином передавалася ця земля лісгоспу Новоушицькому і на яких умовах. Тому що так, я з
публічної кадастрової можна зробити зразу висновки, що це постійне користування лісгоспу, але далі ми не можемо ніяких нюансів розуміти, так, плюс дійсно там прибережна смуга, яка так само відповідно до водного кодексу в нас має обмеження, велика річка, це 100 метрів на сьогодні, тому і це має бути враховано. Але вийшло так, що от 16.05 ми відправили запит, зі сторони ХОДА я тільки отримала розпорядження, і, до речі, ці землі не настільки давно були передані лісгоспу, в 15-му році, на той момент перший заступник Олександр Семчишин, зараз ми його знаємо як Хмельницького міського голову, своїм розпорядженням передав великий перелік земельних ділянок, от 35 земельних ділянок, от подібного роду і лісгоспам, і сільським радам. Ну, одним словом, тут великий перелік, але що виходить зараз? Вони ще передали, переадресували запит в Новоушицьку РДА, тому що, як виявилося, пошуки не дали результату в нашій облдержадміністрації. Договору на сьогодні немає. Вони ссилалися, що він має бути в Новоушицькій РДА. Мені приходить сьогодні, до речі, це прям так зірки, напевно, склалися, вони прям відчували, що сьогодні в нас ефір буде. Приходить такий лист абсолютно такого змісту ніякого, в якому пишуть, що вони взагалі, Новоушицька РДА, взагалі не мають ніякого відношення, це не в їхній компетенції, і в них немає цих документів. Хоча вони, навіть якщо не мали би цих документів, вони мали перенаправити тому розпоряднику, який має. Але в мене виникає на сьогодні питання, тому що вони мені потім перенаправили ще один запит, де вони вже перенаправили Новоушицькому лісгоспу мій запит, і вже вони мали би надати мені договір, копію договору, і ми ще й паралельно сьогодні вже не стали чекати. Відправили так само з колегою ще один запит, вже прямо на Хмельницький лісгосп і на Новоушицький лісгосп, щоб вони надали два нам копії, скан-копії двох договорів. Договір на постійне користування і договір на тимчасове користування. Хоча, до речі, в сюжеті сказано було 9 років, але я не думала, що в нас тимчасове користування настільки може бути довготермінове. Тому що, 9 років – це не настільки мало. Тому зараз ця кавалькада, вона мене, чесно, тепер починає цікавити не тільки як активіста, який нещодавно заявив про те, що ми будемо працювати з пам'ятками архітектури, з їхнім збереженням і тому подібне. У нас є вже така ініціативна група, яка, я думаю, в найближчий час потужно все ж таки запрацює і на рівні там області буде певні речі адвокувати. Але тепер мене після цих от відповідей це питання цікавить ще й з точки зору, як журналістки-розслідувачки. Все ж таки я доб'юся цих документів, і ми будемо розбиратися, тому що на сьогодні власники землі не мають договору на постійне користування. Валентина Магілат, заступниця керівника громадської організації «Охорона пам'яток історії, культури і архітектури міста Кам'янця-Подільського», нам телефоном розказала про подібну ситуацію у Кам'янці, коли Кам'янці-Подільському, коли там теж на місці кладовища збиралися влаштувати автостоянку. Давайте послухаємо. Передати словами те обурення, яке є всередині у мене, це неможливо. Найбільше хвилює те, що люди ніяк не можуть зрозуміти, що наше надбання – це є наше надбання, і воно є досить цінним, йому ціни немає. І ми маємо його зберігати, оберігати. Наразі є норми законодавства, які дозволяють дотримуватися цих вимог. Чому проявляється от така безпечність, а з іншого боку намагання захопити будь-які землі і щось там збудувати, воно, звичайно, вражає. Вражає непродуманість, вражає небажання знати нічого. Тому на сьогоднішній день ми маємо таку жахливу ситуацію, коли люди навіть готові будуватися на кістках предків. Хоча, напевно, повинні розуміти, що цього робити категорично не можна. Категорично. На мою думку, звичайно, громада села має спрацювати. Має спрацювати керівний склад, це сільський голова. Має спрацювати в цьому напрямку, щоб зберегти цю спадщину. Ми досить її втратили до певної частини, бо пішло затоплення саме цих сіл. Але те, що залишилось, його треба оберігати обов'язково. Бути толерантним до свого надбання не можна. Це мають працювати правоохоронні органи, нормативу достатньо для того, щоб людей
притягувати до відповідальності. Можливо, от те, що люди будуть платити великі штрафи або будуть мати якісь покарання, можливо, це буде зупиняти. Я сама з Кам'янця-Подільського, живу багато років і, повірте, у нас трапився такий випадок, що раптом депутати міської ради захотіли на кладовищі собі там будувати гаражі. Людський поголос піднявся і не дали цього зробити. Я вважаю, що громада понад усе повинна працювати. Це їхнє надбання, це їхній скарб. Вони мають з цим працювати обов'язково і не бути байдужими. Що робити з цим, пане Сергій? Ви знаєте, дуже багато було втрат. Я досліджую саме пам'яткоохоронні процеси другої половини 20-го і початку 21-го століття. То що хочу сказати? Що в другій половині 20-го століття було вдвічі менше зруйновано, чим зараз сучасниками нашими за часів незалежності нашої країни. Це прикро і це, знаєте, на роздуми налаштовує. І, ну, на мою думку, потрібно більш активніше з громадами працювати, але ми маємо випадки, коли в деяких громадах, по суті, все залежить від одного очільника громади, по суті, церкви поставали, і, ну, негативні явища, люди там дехто, можливо, і проти таких ганебних речей, але вони бояться, вони не можуть це доводити, тому тут треба впливати якимось, і громадськість в тому числі, і правоохоронні органи також, так, щоб так не мовчали. Пані Валентина говорила про те, що мають якось реагувати громади. Ви теж про це сказали. Ми поцікавилися у начальника відділу культури, туризму та питань ЗМІ Вадима Сідлецького, це Новоушицька територіальна громада, і от що він нам розповів. Що максимум зможемо зробити, щоб припинити це привернути увагу громадськості до цієї проблеми. Тому що відділ культури – це не орган, я не слідчий, що я можу накласти заборону якусь на те все, що проводиться. Кілька разів вже було спроб, ми виїжджали, ми дивилися це все. На даний час там люди не працюють, але тим не менше вагончики стоять там. В цьому році почали нібито наводити там порядок, вивозити сміття, благоустрій проводити. Тобто я так думаю, можливо, це під цим виглядом благоустрою, там просто з'являються ці вагончики і планується там якийсь відпочинковий, може якась база, тому що будувати там щось ніхто не має права. Ну, кожен рік, відпочиваючи, ну, ходили тим берегом, туди бачили оті всі хрести, ті надгробки, ну, це все було видно. Як зазвичай там смітили, на жаль, так. Ну, підприємець не буде просто свої кошти вкладати в те, щоб наводити порядок, там, ну, благодійністю підприємці не займаються. Це питання потрібно вивчати далі. З'явився сюжет, у Фейсбуці багато повідомлень, багато фотографій, усі знають, ну, тобто, якісь, мабуть, органи цим не зацікавились, чи я не знаю, що потрібно робити, щоб, ну, просто вже того не було там. Ідея з пам'ятником була, ідея прекрасна. Сергій Шпаковський, він пам'яткоохоронець, він цю ідею подав, і я думаю, якщо б там просто буде пам'ятник за топленим селом і тим людям, які там покоїться на цьому кладовищі, то це буде добре. І думаю, ні в кого вже тоді не буде, ну, просто совісті там смітити чи кидати, чи просто якось інакше використовувати цей клаптик землі. Сергію, так, будь ласка. Знаєте, коли було затоплення, то там ще є єврейське кладовище, яке теж збережено, і там унікальні мацеї 19 століття, але цьому місцю пощастило краще, тому що воно вище на пагорбі і з іншої сторони річки Калюс. Угу. Ось. І коли в зону затоплення попадала братська могила жертв нацизму, це розстріляних євреїв містечка Калюс, з Брукліна, з Америки приїжджав вихідець звідтіля Мойше Рехтман, який після цих всіх подій написав книгу «Тут був колись мій дім» і особисто був при ексгумації і перезахороненні всіх євреїв, знищених нацистами. Їх перезахоронили на цьому єврейському кладовищі, і там стоїть пам'ятник відповідно.
І ця територія, зараз ми вивчаємо, вона попаде під охорону, бо там оригінальні надгробки ось ці. Але вона теж заросла і з часом прийшла в таку, на жаль, громада теж забула за це, там і переорали дорогу, поле переорали, і в лісі заросло. Ось, тому ми будемо теж звертати, виїдемо ще раз туди обов'язково. Ось, але я хочу сказати, що дійсно на цьому місці, ну, відпочинковий комплекс, хлопці і дівчата, це ж не Радянський Союз у нас. Є якісь, можливо, інші цінності, культура. Так. От... Як довести? Ну, я не знаю, чесно. Достукатися. Ви в Хмельницькому, пані Альона, теж в Хмельницькому, хтось там із Брукліна. А от ОТГ знають, але що виходить? Нічого не роблять? Чи як, пані Альоник, ви вважаєте? Виходить, що в нас, на жаль, така тенденція не тільки в області, не тільки там на рівні ОТГ, а взагалі в Україні, що ми не сильно взагалі піклуємося за те, за ту історію, яка в нас є. І, в принципі, ми і платимо за це, тому що, на жаль, потік туристів міг бути набагато більший в нас в області, якби ми працювали з такими питаннями. Так. Це приклади і тих самих замків, які в нас на сьогодні розсипаються, таких видатних будівель. В тому числі і в даному випадку, так, от є ідея пана Сергія подумати над створенням меморіалу, наприклад. Але його треба облагородити, його треба помітити. Але одразу говорити, що якщо там закидано, засмічено, одразу робити висновок, що має бути там підприємницька діяльність, ну, вибачте, мені на сьогодні констатувати факт в голову просто як людині не вкладається, що туди можна приїхати і відпочивати. Ми маємо ще один телефонний коментар стосовно того, як треба реагувати, до кого звертатися, тобто як діяти. І цей коментар нам дав Йосип Осецький, кандидат юридичних наук, член правління громадської організації «Хмельницька обласна правозахисна ліга». Давайте слухати. У 2017 році в області було зафіксовано всього 29 випадків наруги над могилою, злочину, передбаченого 297 статтею Кримінального кодексу України. Але з цих фактів було розкрито всього 16 або 55%. Ще гірша ситуація. У 2018 році поліцією, яка безпосередньо відповідає за захист наших прав у цій сфері, було зареєстровано 19 злочинів, а розкрито, тобто знайдено осіб, які їх вчинили, всього 6, тобто менше третини злочинів було розкрито. Поліція повинна чітко і швидко реагувати на повідомлення про такі злочини. Повинні бути такі, повинна нести відповідальність і державна адміністрація. Це ж державні працівники, це ж відділи культури, це інші керівники районних держадміністрацій, це відповідні керівники підрозділів в області. Ми повинні добитися того, щоб ці всі питання вирішувати системним чином. Коли є, хоч їх мало, хоч їх там поскорочували, археологів, оці археологічні служби, служби історичних пам'яток, ну не повинні вони, отримавши інформацію від громадської організації, наприклад, від правоохоронної, від нашої колегії, яку я входжу, Хмельницька обласна правоохоронна колегія, ну не повинні по фейсбуках писати, що в них хтось розвалив млина, чи в них пошкодив мур. Вони повинні негайно реагувати, викликати поліцію на те, що там відбувається непорядок. 21 квітня ще, тобто півтора місяці тому, поліцію повідомили про кричущі речі руйнування старовинного кладовища. Наша Хмельницька обласна правозахисна колегія, діючи відповідно до закону і до свого статуту, в найближчі дні подасть повідомлення про кримінальне правопорушення. І якщо, вибачте, не буде реакції такої, як це необхідно, ми обов'язково передамо матеріали на тих недбальців із поліції, які не прореагують, у відповідний державний орган, який буде розслідувати їх особисту бездіяльність. От такі поради дав нам пан Йосип Осецький. Час наш ефірний спливає невблаганно. Тема досить серйозна, тому ми до неї ще повернемося.
Я б хотіла два слова. Все ж таки звернутися до пана Вадима Лозового вже третій раз з цим питанням, що він все ж таки звернув увагу, тому що це земля державна, і тут адміністрація має відреагувати найперше. Тому прохання моє відреагувати і піти з нами на контакт і створити робочу групу. Сподіваємось, хочу почуєте. Сказати ще, щоб, дуже коротко. Щоб громадськість не спала, теж реагувала на такі кричущі речі, не допускала їх на місцях. Так. Дякую вам за те, що допомогли нам з'ясовувати, що ж там відбувається. І будемо з вами прощатися. І про це ще будемо говорити. Ми будемо за цим слідкувати. До побачення. Хай щастить.